У відпустку із зони АТО військовослужбовець повернувся з арсеналом вибухівки та боєприпасів. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. На залізничному вокзалі міста Тернополя було затримано військовослужбовця працівниками міліції. Даний військовослужбовець направлявся з зони проведення антитерористичної операції додому у відпустку. В ході особистого огляду у військовослужбовця виявлено значний арсенал зброї. 8 гранат, 1,5 сотні різнокаліберних набоїв та кілограм артилерійського пороху привіз із собою із зони АТО військовослужбовець. Усі військові сувеніри були вилучені та направлені на експертизу. Вилучені гранати є бойовими F1 та РГД-5, які при своєму вибуху створюють зону ураження від 50 до 100 метрів. Граната РГД-5 відноситься до наступальних з радіусом ураження 25 метрів, максимальним 50 метрів. Граната F1 відноситься до оборонних гранат, радіус ураження 100 метрів, розльот уламків до 200 метрів. Вибуховий ручний артилерійський порох споряджається різного роду боєприпаси ствольної артилерії. Повідомлення за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Карається таке діяння позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.